Сьогодні у Києві прощаються із трьома бійцями, які загинули від рук терористів 15 серпня. 5 серпня підполковник Олександр Гуменюк відсвяткував ювілей – 50 років. А за 10 днів загинув разом із двома бойовими побратимами 11-го батальйону територіальної оборони – солдатом Євгеном Єрмаковим та розвідником Олегом Онікінко. Підполковник Гуменюк прийшов на війну добровольцем і сам набирав свій батальйон. За місяць бойових дій його хлопці брали участь у звільненні 5 міст Сходу та затримали 8 лідерів терористів. Олександр Гуменюк представлений до звання Героя України, тепер вже посмертно. У всіх загиблих бійців залишилися діти. В Олександра Гуменюка троє хлопців-близнюків. Їх батько пішов на війну, аби сини могли жити у мирній країні, займатися улюбленою справою. У нього три сини, соколи, їм десь по 10 років, мабуть. І він дуже хотів, щоб вони були у зразковому театрі пісні «Ладоньки». Ми постараємося, щоб дітки, його троє синів, близнят, були у «Ладоньки», у колективі, щоб душа його утішалася з того, що діти ростуть його такими справжніми українцями. Не можу витримати таке, дуже серце аж болить за хлопців. Коли це все припиниться? Дуже жалко людей, тим більше дитина залишилася не одна, жить і жить.